Житомиряни подавали пропозиції на реалізацію своїх ідей у громадському бюджеті з травня до 30 червня. Далі проекти аналізувала комісія, фахівці вивчали, чи зможуть пропозиції містян реалізувати за рахунок бюджету Житомира. 27 проектних пропозицій координаційна рада відхилила. Серед них і заявка Анатолія Мельничука про встановлення сонячних панелей на даху багатоповерхівки. Сонячна електростанція буде об'єднатися з електрозаправкою. Тобто, скільки вироблено енергії, виробить ця електростанція, наскільки кожен житомирянин може заправити, як автомобіль, так і свій скутер, електросамокат, електровелосипед. У нас дуже багато вже, в мене тільки в домі, вже в трьох є електросамокат. Безкоштовна електрика, що людина, яка може, заїжджає і заправляється. Проект координаційна рада відхилила. Написали, що це має якісь в мене інтереси там по бізнесу, що це якась комерційний в мене інтерес до цього проекту. Раніше міські чиновники закликали житомирян пропонувати масштабні проекти. Певно, це є потреба така житомирян, але із 104 проєктів 52 – це майданчики. Нас це не дуже тішить. Ми розуміємо, що житомирянин хоче мати на подвір'ї майданчику, але взагалі бюджет участі хотілося б робити більш якісь глобальні речі, загальноміські, гарні. Що мені подобається, що у нас є вже автори проєктів, які дійсно роблять проєкти не тільки для прибудинкових територій, а загальноміські проєкти. Голова координаційної ради пояснює, що ідею сонячної електростанції на даху п'ятиповерхівки місцеві спеціалісти реалізувати не можуть. Встановлення сонячних панелей. Там є така штука, як ми отримуємо електроенергію від панели, вона десь має зберігатися, десь віддаватись в мережу. І це непроста штука. Потім має бути ліцензована організація, яка займається виробництвом електроенергії. Тобто там законодавчі певні є питання непрості. Технічні питання, чи це можливо, наприклад, це не може заправка існувати без акумуляторів. Має бути десь накопичення електроенергії, вони мають бути встановлені, відповідно, охорона. Яким чином це буде обслуговуватись, хто це буде обслуговувати, яке комунальне підприємство або організація, знов-таки не зрозуміло. Проекти по бюджету участі мають бути зрозумілі для виконавців, як вони його будуть виконувати. Водночас координаційна рада погодила подібну ідею зі встановлення сонячних дерев для зарядки гаджетів. Серед переваг можна виділити відносно недорогу вартість одного сонячного дерева, а також легкість та швидкість реалізації такого проекту. Конструкція є автономною і не вимагає додаткових експлуатаційних витрат, та крім того, не є шкідливою для навколишнього середовища. Для втілення проєктів бюджету участі в міській казні передбачено 15 мільйонів гривень. До загальноміського голосування допущено 77 малих та великих проєктних пропозицій. Підтримати ідеї можна буде з 1 до 10 жовтня. Олександра Давидова, Лада Швенка, телеканал СК1.